Все одно к одному терпеть и держать удар. Вітаю! Ви дивитесь Кременчуцькі новини. До вашої уваги черговий випуск свіжих новин. Сьогодні піде мова про таке. Гімнастки привезли медалі до Кременчука. Проєкт «Академія волонтерства» стартував. Та чим завершився принциповий двобій хокеїстів Кременчука та Донбаса? У місті стартувала Кременчуцька академія волонтерства. У рамках молодіжного проєкту 35 небайдужих молодих людей навчатимуться правильно надавати необхідну допомогу. Які заняття на хлопців та дівчат чекають під час дії програми, дізнаєтесь у сюжеті. 35 небайдужих молодих людей прагнуть приносити користь суспільству і навколишньому середовищу. Максим другий рік поспіль приходить навчатися у Кременчуцьку академію волонтерства. Хлопець у майбутньому планує стати висококласним волонтером. Минулого року я навчився допомагати людям і придумувати проекти, як їх реалізовувати, дізнався. І цього року я хочу навчитися ще більше і покращити свої знання і стати ще кращим волонтером. Вероніка в академії волонтерства вперше. Дівчину цікавить робота з людьми похилого віку. Мене, як я за спеціальністю соціальний працівник, більше цікавить соціальні сфери та робота з уразливими категоріями населення. Молодіжна програма реалізується у Кременчуці сьомий рік. Упродовж 4 тижнів молодь прийматиме досвід у волонтерів зі стажем. І повчитися є чому, адже кременчужани досягають найкращих результатів у всеукраїнських благодійних акціях. З 2004 року я волонтером молодіжного парламенту, організовую, вигадую, заставляю інколи проводити різноманітні заходи, робити життя цікавим в нашому місті. І радію від того, що живу в такому місті і сьогодні тут, серед тих людей, які такі самі, як я. Ви допоможете і принесете користь. У рамках програми молоді люди відвідають комунальне підприємство «Спецсервіс», а також територіальний центр соціального обслуговування населення, в якому дізнаються про роботу із людьми похилого віку. Мета проєкту – це навчити молодих людей навичкам волонтерства, особливо розвити практичні навички. І взагалі круто провести час так, щоб в майбутньому наші учасники захотіли стати справжніми суперволонтерами. Організаторами програми є Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, молодіжний парламент Кременчука, управління молоді та спорту, департамент освіти, фонд підтримки студентської молоді та центр соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді. Привітав хлопців та дівчат колишній волонтер молодіжного парламенту Кременчука, а нині заступник міського голови Руслан Проценко. Саме в молодіжному парламенті ви дізнаєтесь про такі речі, про які не навчають в університеті, в школі або, наприклад, десь там на роботі. Якісь унікальні речі, повірте мені, цей досвід, який ви вирішили здобути на академії волонтерства, він обов'язково вам знадобиться по життю. А по закінченню проєкту учасники отримають спеціальні сертифікати і зможуть офіційно поповнити лави кременчуцьких волонтерів. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Поліцейські затримали злодіїв, які напали на пенсіонера вдома, відібрали гроші, а самого дідуся побили та зв'язали. А рятувальники ліквідували пожежу в ТЦ «Нова лінія», евакуювали людей та показали персоналу центру, як правильно користуватись вогнегасником. Так відбулись навчання працівників ДСНС. Детально про будні оперативних служб – далі. Кримінальна історія трапилася днями з дідусем, мешканцем села Кременчуцької громади. Ближче до ночі у будинок пенсіонера, який після інсульту вів малорухомий спосіб життя, увірвалися двоє незнайомців. Взяв і збив. Ота його або жена, або хто вона, теж дралася і била мене. Що іскали гроші, у мене було немножко грошей. От пенсії знайшли. І тоді били ще сильніше. Про розбійний напад на пенсіонера до поліції повідомили сусіди. Заходив в хату, все пооткривано, перекинуто. Придивився, він зв'язаний камерою, ноги, а те кабелем. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські знайшли літнього чоловіка зв'язаним, побитим та з переохолодженням. Травмованого дідуся у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Йому надали необхідну медичну допомогу. В результаті побою він отримав черепно-мозкову травму, травму верхньої кінцівки, численні садна, забої кисти.
Для встановлення осіб зловмисників поліцейським знадобилося кілька годин. Нападники заволоділи грошима в сумі 2000 гривень та 2 мобільними телефонами, після чого зникли. На часі чоловік та жінка затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. У разі доведення вини їм загрожує позбавлення волі на строк до 12 років. Будь-якої хвилини готові рятувати життя. Такі будні працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Задля того тренуються та самовдосконалюються. Так, 25 лютого у Кременчуці провели комплексні об'єктові навчання. За легендою, в торгівельному приміщенні ТЦ «Нова лінія» виникла пожежа. Оперативно провели евакуацію працівників закладу. На місце події прибули 2 пожежних автомобіля. По прибуттю рятувальники встановили пожежні автомобілі на гідранти та провели подачу води на гасіння умовної пожежі. Також під час заходу рятувальники наголосили на основні правила пожежної безпеки та нагадали, як правильно використовувати вогнегасник. Кожен бажаючий працівник мав змогу самостійно спробувати загасити вогонь, який попередньо було розведено з дотриманням вимог пожежної безпеки на території торгівельного центру на відкритому повітрі. Також ми нагадуємо всім громадянам, що якщо ви бачите пожежу, відразу необхідно телефонувати за номером 101. Медичний інструментарій і форма військових лікарів. Сьогодні у стінах Кременчуцького краєзнавчого музею відкрилась експозиція, у якій кременчужани можуть дізнатись історії з життя 3 заслужених лікарів України. Кожен край має своїх героїв війни. Як правило, під словом «герой» уявляють тих, хто бере участь у бойових діях, тих, хто захищає нас під кулями, оберігаючи наше життя. Та працівники краєзнавчого музею і військово-історичного музею вирішили нагадати кременчужанам про шляхетну місію військових медиків – лікарів, які лагодять крила нашим янголам-оборонителям. Це найсміливіші, найвитриваліші та сильні духом люди. І Кременчук повинен знати своїх героїв і пам'ятати про них. Керівником Кременчуцького військово-історичного музею та ініціатором виставки у краєзнавчому музеї є Роман Пацовський. Виставка налічує більше 90 експонатів – фото, медичні інструменти, відзнаки та форма. Ми будемо раді вам розказати про 3 заслужених врачах України, які проходили службу в 612-му воєнному госпіталі. Це відомий хірург, полковник медицинской службы Скринский Николай Тимофеевич, это полковник медицинской службы Борущак Анатолий Алексеевич, это участник боевых действий в Афганистане, Мальчук Петр Васильевич, тоже полковник медицинской службы. Все они отличные специалисты в своей отрасли, в своем направлении, на их счету тисячі спасенних життів. Валентина Миколаївна перед виходом на пенсію працювала старшою медсестрою інфекційного відділення Кременчуцького військового шпиталю і добре знала усіх 3 лікарів. Скринський Николай Тимофеевич дав мені путівку в життя, можна сказати. Він мене навчив всьому, що стосується медицини. Де б я не працювала, я відчувала себе впевнено, я знала свою роботу благодаря дисципліні, которую он привил всем нам, сотрудникам. Анатолий Алексеевич Марущак – это очень добрый, отзывчивый человек, который не только на работе, но он знал каждого. Он знал о каждом, кто чем дома дышит, у кого какие проблемы. Всегда помогал во всем. Мацичук Петр Васильевич был моим последним начальником отделения. Очень хороший диагност. Таких єдиниць. Виставка триватиме протягом місяця. Якщо вам буде цікаво дізнатись ще більше деталей та фактів, ви можете скористатись QR-кодами, які розташовані на кожній експозиційній вітрині. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Сьогодні 150-річчя з дня народження української геніальної поетеси Лесі Українки. На її честь – театральні виступи, декламування віршів та народні співи. Саме так у читальній залі Центральної міської бібліотеки провели вечір поезій Лесі Українки. Промінням грала, сипала квитки, вона летіла хутко, мосткрила. Колоритні співи.
співи, театральні постановки та гучні оплески глядачів, що з захватом дивилися на виступи талановитих кременчужан. На честь 150-річчя видатної української поетеси Лесі Українки вчора у читальній залі Центральної міської бібліотеки відбувся захід «Народжена Україною», присвячений її творчості. До цієї події долучилося багато спільнот Кременчука та шанувальники української літератури. І дефілеї з ляльками саме у стилі Лесі Українки звучали і пісні, і акапельно на слова Лесі Українки. Були і театральні постановки. Тому я хочу сказати, що саме захід із театральними голосними читаннями, він пройшов дійсно на високому рівні і саме завдяки цьому ми популяризуємо і українську мову, чим саме займалася сама Леся. Пекло вогня не є, що давала цілувати. Співи, що змушують закохатися в українську культуру все більше і більше. Наталія Шинкаренко стала однією з родзинок заходу, виконавши свою пісню. Дівчина в захваті від атмосфери, що наповнила стіни читальної зали. Завітала з радістю на це літературно-мистецьке свято, де отримала масу задоволення, купу вражень, де ще більше надихнулася на творчість, де ще більше надихнулася любові до нашої української творчості. Ніколи я її не переважу в твоєму серці. А й що? Не годиться так мертвим завтра. Хатіджа вже вмерла, і нічим тобі заподіяти не зможе. Нехай би дав Аллах, щоб не вмирала, то може б я її перемогла. Захоплююче дійство – театральна постанова. Актори театру «Імперії» поділилися своїм баченням діалогу Лесі Українки, Айша і Мохамед. Ми створили цей діалог для того, щоб показати, що в нашій країні є приклади того, як потрібно любити. Возвышена, красива. И именно Леся Украинка показала всему миру вот этот уровень эмоций, этот уровень чистоты. Для акторов творчество Леси Украинки занимает особое место в сердце. Ее произведения всегда были для меня очень интересны. Я считаю, что это действительно великая писательница в нашей культуре. И для меня была большая честь сегодня выступить здесь. І показати Сані в цьому образі цю сцену. Оплески, оплески і ще раз оплески. Глядачі залишилися в захваті від літературного вечора. Вдячна працівникам цієї читальної зали, учасникам письменницької організації «Славоніч нашого міста», іншим гостям, які тут. За такий чудовий захід, за такий чудовий вечір, скільки такого зворушливого, ніжного, доброго ми почули про нашу легенду Лесю Українку. Дехто навіть висловлював свої почуття віршами поетеси. Щоб геть, аж під ясні зорі, полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, бояти над морем хитким. З творчістю видатної Лесі Українки ви можете познайомитися у читальній залі, адже тут ви знайдете унікальні книги про життя поетеси. Дуже багато говорили про Лесю як про жінку, як про людину, яка зазнала і знала дуже таке значне і прекрасне кохання. І ось зараз і ось ця книжка і ця п'єса якраз і присвячена її стосункам з чоловіками. Хочемо сказати, щоб читачі приходили, брали ці книги. Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну і щось таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона переспівала мені знов те, що давно мені співали мрії. Леся Українка не просто ікона української історії. Це тендітна жінка з сильним духом, яка, не дивлячись на всі перешкоди, прославляла свій рідний край. І зараз її нащадки прославляють її за невичерпну працю та любов до України. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Маленькі кременчуцькі гімнастки привезли призові медалі зі всеукраїнського конкурсу. Щоб отримувати високі результати, тренуються дівчатка 6 разів на тиждень. Семирічні спортсменки мають недитячий графік. Кременчуцькі новини відвідали тренування призерок.
Підйом о 6 ранку. Спочатку навчання в школі, а потім на тренування. І так щоденно. Навіть суботу маленькі гімнастки проводять у спортивній залі. Мені подобається займатися, я не хочу віддихати. Я ходжу кожен день на тренування. Іноді буває дві, одна тренування 2 часи і вторая теж 2 часа подряд. Тренируюся кожен день, але нам не тяжело, тому що коли на вихідних у нас один день індив, а на следующий вихідний просто без нічого. І нам як-то скучно. Семирічні Грації мають не дитячий розклад. Проте таке навантаження і прагнення постійно розвиватися дають відповідні результати. Маленькі кременчужанки привезли оберемок призових медалей із всеукраїнського конкурсу. Все було добре. Я танцювала без предмета і обруч. Тренер-призерок Наталя Щербак займалася гімнастикою 18 років, після чого почала виховувати майбутніх чемпіонів. На соревнования в Харьков мы ездили, назывался «Мрія-2021», всеукраинский турнир был. Вот. Там девочки очень хорошо выступили, прям очень хорошо. Вот. Все такие умнички. Все призові місця ми привезли від першого до третього. Як зазначає тренер, дитина має починати свій шлях у гімнастиці з 4-річного віку. Показати дитину прийти, в возрасті, желательно, 4-5 років, тому що в 7 вже вони просто не догонять цих дітей, які вже по 4 роки займаються. Тобто і в 4 роки більш еластичні сустави, зв'язки для розтяжки, тому що гибкость і розтяжка це найголовніше, в принципі, в гімнастиці. Цілеспрямованість, завзятість і готовність щоденно трудитися – такі якості мають маленькі кременчуцькі спортсменки. Без цих рис характеру неможливо досягти успіху у гімнастиці. Іноді до мети вони йдуть крізь сльози. Сидимся на шпагаті, і нас тягнуть, нам коліна ззаді згибають, і нас прижимають, і ногу піднімають. Це дуже складно. Батьки маленьких гімнасток такий насичений графік для малечі підтримують. Считаю, что дети должны заниматься спортом, и лучше, когда спорт профессиональный, тем более художественная гимнастика, это очень эстетический и красивый вид спорта. Считаю, что для девочки вообще это, как панацея от всего. Юні Грації завдяки тренуванням розвивають і характер, і гарну фігуру. Займаються вони на базі Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та у ліцеї номер 10. Гімнастки постійно їздять на змагання у різні міста України. Вони становяться набагато впевненіше. Це перше. Во-вторых, ми їздимо по багатьом містам, благодаря тренеру, на виїзні соревновання. Дітки бачать мир, что происходит в других городах, общаются с другими детьми. И должна заметить, что спорт дает рост иммунитету. Дети болеют очень и очень редко. Вже у березні на кременчуцьких спортсменок чекають нові змагання. І наразі вони активно готуються, аби знову вибороти всі призові місця. Ірина Серегова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. «24 лютого на своєму домашньому льодовому полі кременчужани приймали гостей з дружківки ХК «Донбас». В очних зустрічах з рахунком 4-1 із різницею закинутих шайб 20-10 лідирує «Донбас». Тож, як відбулась остання зустріч у сезоні та хто здобув перемогу – дивіться далі. У рамках 37-го туру регулярного чемпіонату УХЛ «Перімач» 24 лютого на льодовій арені «Айсберг» кременчуцькі хокеїсти приймали «Донбас». Перший період ударно розпочали господарі, тож на другій хвилині Гриценко зміг закинути шайбу у більшості. Подвоїти свою перевагу Кременчук зміг на 8-й хвилині. За свою команду відзначився Олексій Ворона. Третю шайбу за свою команду закинув нападник господарів Андрій Денискін. Рахунок матчу 3-0 до середини першого періоду. На третю пропущену шайбу головний тренер Донбасу Ігор Чиберів відреагував тайм-аутом. Це команді пішло на користь, Шишляніков після асиста Сігарєва скоротив відставання.
Однак стартова 20-хвилинка запам'яталася не тільки чотирма шайбами, а й ще й ефектною бійкою, яку влаштували Тунзухін і Бабрусєв. В боксерському поєдинку на льоду правий хук намагався Тунзухін декілька разів застосувати, в'яже руки йому Бабрусєв зараз з лівої аперкот. Тунзухін нічого не бачить, Бабрусєв опустив шолом йому на очі, але поки на ногах гравці, їх зупиняти не будуть, звільнився від шолома. Друга 20-хвилинка, на відміну від першої, була спокійнішою. Період закінчився без закинутих шайб. Чинні чемпіони України не зменшили обертів і в заключному періоді. Денискін та Гриценко ще по разу відзначилися у воротах донечан. На це підопічні Чіберєва відповіли результативним китком ляльки. Наприкінці основного часу між хокеїстами виникла потужна бійка. Дисциплінарні штрафи отримали гравці обох команд. Бійка Шишляніков проти Дубініна. Гра завершилась на користь господарів поля 5-2. Головний тренер Донбасу Ігор Чіберєв обурений грою своїх підопічних. Я сьогодні коментувати ігру взагалі не буду. Хочу її забити повністю і йти далі. Олександр Савицький навпроти задоволений, адже його команда змогла реабілітуватися після минулої поразки над Соколом. Просили ребят перед игрой потерпеть и сыграть в правильный хоккей, спокойный, молодцы. Плюс нападающие сегодня выглядели активно, агресивно и заслуженно победили. Спасибо с победой, ребят. Одна з головних зірок матчу Давид Григорян поділився враженнями від протистояння з лідером турнірної таблиці. Відзначимо, що захисник – один з темпераментних гравців, якому важко контролювати свої емоції на полі. Ми програли в прошлий матч, да. Упорно працювали над єдиноборствами на тренуваннях, а отримали кілька правильних напутствених слов після ігри з Соколом на собранні, і все нам допомогло в совокупності зіграти такий матч. Получился отличный хоккей. Нам удалось забросить быстрые шайбы, которые нас стимулировали нашу победу, как сказать. Хоккей боевитый, интересный. Спасибо болельщикам. Это очень чувствуется, что они вернулись на трибуну. Играем для них. Спасибо за поддержку. Я являюсь одним из раздражителей для соперника. И что они собираются на меня фалить, бить. Я свою задачу выполняю просто. Нам установку дали терпеть. І держать удар. А вже 28 лютого кременчужани зіграють на виїзді проти хокейного клубу «Краматорськ» о 13:00. Матч відбудеться у рамках 38-го туру регулярного чемпіонату УХЛ «Парімач». Анастасія Шаповалова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Завтра синоптики прогнозують ясну погоду. Денна температура повітря становитиме плюс 8, нічна плюс 2 градуси тепла. На цьому завершуємо. Гарного вам настрою. До зустрічі.